Я з приємністю в цих стінах вітаю заслуженого художника України Ярослава Тетеру. І першому надаю слово. Дякую, дякую. Слава Україні! Дякую. Я хочу перше за все пані Ірині подякувати, що мене запросили до її, а вона мене запросила сюди, що не забула. Я прийшов на завод після інституту Львівського державного інституту прикладного та декоративного мистецтва художнє скло в 1974 році. Цей час, звичайно, як молодому спеціалісту, було цікаво. Пішов, питався у таких старших людей, як, де то був завод, історію такого заводу. Виявляється, що на місці цього заводу був млин, водяний млин. Видно, течія річки була трошечки по-інакшому. І був млин, не млини, бо хтось дехто сказав, що були млини. Не млини, а один млин. На початку робилося листове скло. Листове, виконує листове скло. Аж потім, з часом, почалася сортова посуда. Оце сортова посуда. А це листове скло. Потім, звичайно, перейшли до кришталю. До кришталю. Кришталь. А з часом вже пішли на видні скла, півтони. Це я прийшов, то вже було в 74-му році, то було 5 накладних склів. Це був рубін, це був кобальт, це був марганець, це був церій. Цері, о, бачите, і цері, і кривлін. П'ять накладних склін. Звичайно, на такий завод було попасти це велике щастя. Велике щастя. Прийшов я, був це за Пономаря, Паламар Погонин художник, потім Біловур був, потім Прохоренко. І так написано було в дипломі і умови склозаводу, директора умови, що то є художник, прикладний художник по розробці нових виробів та впровадження їх у виробництво. Якщо художник зробив гарний виріб, а в виробництво не пішло, поганий художник. Погано працює тепер. Другий раз не пішло, третій раз не пішло, і тоді вже з директором розмови інакше. То не просто так собі, що бюджет забезпечує, сіли, гроші отримали і пішло. Там сам як працюєте, так і буде. Так і буде. Ну, звичайно, як молодий спеціаліст упинувся в ту роботу. Ту роботу, що, знаєте, може хтось повірив, хтось не повірив, приходилося працювати на ту дрізку. Це перша зміна починається з шостої до другої, а з другої до десятої. Так, палка. То не просто так собі фенгі-негі, дав сумочку в ручки і закінчилось час і пішов додому. Хочеш стати спеціалістом? Хочеш працювати, щоб про тебе щось там хтось колись то сказав? Треба працювати. Треба працювати. І, ну, звичайно, я не хочу говорити зараз багато про себе, хто поцікавиться, то знає. Але розмови такі, що навіть і було, приходили після мене, приходили молоді спеціалісти. І довго, півроку не попрацювали. Натиснення таке велике, нагрузка така велика, що півроку попрацює іде. Ліпше він піде у майстерню, там буде буквочки писати, і за то підрахунок таке гроші отримати. Тут інакше стати. Виробництво. А не будеш працювати, бо за тобою стоїть тисячний колектив. Ти не тут цех не появишся, бо тебе там загризуть в цигу. А слово директора? А слово директора — це
велике значення. Навіть такі були партійні працівники, секретар партійної організації Ніна Аксьонова казала, що художники – це серце завода. Ну так моє ж. Так і було. Не буде працювати художник, завод стане, робітники, напевно, того директора ще з 4-го поверху кинуть, розумієте, бо такі розмови були. Тоді три цехи було виробки. Три цехи виробки, два цехи обробки, потім художниця, то нагрузка була для художників велика. Ну, сьогодні ми вже так оцінили, походили, подивилися, багато є із нашого спозаводу, так нашого, бо так воно було, сходовищ багато є, бо художники то були філіалом Стрийського спозаводу. Ну, цікаво, приємно те, що воно не збувається, що воно десь не кане десь ту пітьму, щоб якось світ залишився в цьому краєзнавчому музеї, розумієте. Ну, а те, що завод розпався, так всі розпадалися. І київський завод художнього скла, там то собі подумайте собі, кольорові кришталі. Львівська фірма Райда, це вже теж Буряна Мехкораспа, напевно, вже приватизувала. І Стрийський позовок. Лишилася одна дрібнота. Одна дрібнота, яка такої ролі в Україні грати не могла. Вона просто виживала собі, як сортову посуду випускала собі і так собі жила. Ну, одним словом, добре, що то є, а оці, бо приватизували завод два харківські такі підприємці, так, ну, ділки, будемо казати. Що ділок дивиться, кум закупив, як йому добре, йде все нормально, добре. А не то перепродав другий, потім перепродав тому. Два такі, то і всю заводу, музей викупили. Все їхнє власне. Ну, я трошки свої вироби авторські викупив. Як ви бачили, на 70 років я робив персональну виставку тур, потім Академії мистецтв. Так що, ну, отакі справа з таким заводом, ви розумієте. Так що, ну, кого які питання до мене? Я вроді все сказав. Покажіть свої вироби, будь ласка, розкажіть техніку виготовлення. Це цікаво, це ж неодноспосіб. Ну, бачите, то нас кажуть, що гута. Це нам від початку до завершення. А тоді є повна гута. Оцей вироби, це наполовину гута. Приліпи і шліфовка обрізання край капа, і то є половина гута. Половину буде. Як гути такої чистої в нас не було. Оці кльоші, був опічок, які мусили ніжкою робити у опічок давати. А опічок є лєр, а є опічок. Опічок менша температура, а витримка більша. А у лєрі більша температура і швидше йде. Ну, такої чистої гути в нас не було. А то все є, то все алмазна погранка. А ваза погранка, то як, до речі, моя ваза, тільки вже потім хтось там поналіплював ще фарбами, то все не потрібно таке. Ну, то вже таке, знаєте, десь хапнули, зв'язу вкрали, а це не може бути, що він випадав. Взяв зв'язу, ти там понамальовував. Бо отаке малювання на художній раді би не прийшло. Ну і от в основному художня. От і то ж чисто прескуранська річ. Ну то є двослойний. Двослойний наклад. Внизу криволіт, зверху через рубін. І ще такими цяточками і програми. Зверху ще золота. Ну теж, то є чисто таке замовлення. Ось захотілося таке, а потім. Зробили замовлення, там пошук який-то, який день народження. Ну, в основному,
Основно вам приділилися, чисто такі живописні цех робив, то в нас, звичайно, доля художніх цех. Ну, який художній? Це просто назва художній цех. Робітники працювали, художній дає жилець, робітники працюють, взяли і назвали художній. Ну, художній то художній. Скільки художників працювало? Скільки художників було? Скільки художників? Я прийшов, то вже я Омар. Білус три і Прохоренко чотири художники. А скільки видувальників? Художних видувальників. О, видувальників. Видувальники три цехи виробка. Ми не будемо казати видувальників, виробка. Так що за все треба виробити. І фабрикат. А тоді його обробити. А тоді його обробити. Три цехи виробки. Два цехи обробки. Але художник це просто, він намалював собі план, а ескіз зробив. А вже видувальник оцей ще є, так виходить. Це йому, напевно, складніше було, оскільки це видути, то... Без художника тут не обійтися. Але мусить художник так намалювати, щоб той виробник зробив, щоб кількість, щоб той виріб був рентабельний, щоб не йшов убиток заводу. А щоб з того виробу ще люди жили, рентабельно. Там працював, по-моєму, пан Білінський, мені здається, чи якось. Таких багато, як Білінський. Та щоб той вирив... Ні, він виставляв свої роботи, коли Романюк робив виставки в нас. Та знаю, він виставляв роботи, і він робив такі делікатні речі, оті пташки, оце все. Ну, тобі будете мені говорити. А хто це було теж замовлення через госплан, чи як це замовлення були, чи художник був досить вільним, чи все ж таки мусив виконати? Ні, ну ви приходите до директора, я би хотів, ти 20-50 штук, або 10 штук. І все, художник, директор, викладає директора, зробити такі на таке таке. Приватний замовлення? Тобто дрібні замовлення? Так. А часто, чисто такого... Контейнером зробили. Ото вже чисто контейнерний, такий виробництво. Пішов. А яка кількість, ну, лінійка, асортимент, наскільки широкий? Скільки широкий асортимент був? Тобто, скільки там могло бути різних виробів в один момент? Справа в тому, зміна перша, друга зміна. Важко сказати зараз, яка нагрузка була на той цех. Залежно, скільки робітників там працювало. А кожна бригада має свій вирик. Тому що так, такий вирик, та такий вирик, та такий вирик. Вже кваліфікація йшла по цьому. Поки той вирик не вмер. Вже той вирик вмер, вже на той вирик треба дати другий. Щоб така ціна була, щоб такий випуск був, тигар, щоб такий був. Ну все, знаєте, маєте, але хочеться, щоб не було, масло-масляне, щоб не тільки точно така ціна, таке то, має бути все на покращення. На збільшення випуску і на збільшення ціни. Ну, люди хочуть зарплату мати, а не буде зарплати, бо пішло потім, ці всі, знаєте, привозили всі тряпки, ці втуча, такі обмін такий був. Але це не робота. Це не робота. Скажіть, будь ласка, ви як художник, де брали натхнення в той час? Прошу? Натхнення де брали в той час? Натхнення? Практика. Ну, практика, але сама ідея. Десь зароджилась, ви десь дивилися. А ви знаєте, що є щось таке, я коли ще був малим, я сам села Семенівка. Тато, ну, є така огорожа, тато обив від дороги, де було такими великими дошками, високими дошками. І всі люди йшли і кажуть, гурта, кителова гурта. І тут я прийду на ту, знову кителова гурта. І я пішов на звон, знову кителова гурта, розумієте це. А натхнення справа в тому, що, знаєте, йдеш, кераміка глуха, хоч як би то не було, кераміка глуха, фарфор теж розумієте, фаянс теж розумієте, ткацтво по-своєму, моделювання по-своєму, розумієте, а скло,
Розумієте? Не такий великий Бокотей, який у Львові був ректором, він закінчив кераміку. Він закінчив кераміку, а перейшов на скло. Потім в процесі свого життя і він видів, що отой матеріал йому ближче. І перейшов на скло і працює, дотепер працює в шкілі. Так що воно натхнення, то, а коли працювати, знаєте, бо хтось каже, я талант, талант, сиди собі, почерпи собі гладко, я талант. Ну таланту нема без практики. Ви до такого, що? Таланту нема без практики. 1% таланту, а 99% там праця. Така, знаєте, що каже, все тако стати. Як я дав по 2 зміни працювати, добре, то я приходив ніколи до хати тільки, щоб переночувати. То може хтось там смішком, я розумієте, хтось подумає, то де таке може бути? Де таке може? Ні. А коли я вже у 92-му році отримав заслуженого художника в Україні в 92-му році, а тоді вже кажуть, китело заслужене, китело заслужене. А, то ви сумочками ганяли, розумієте, додому, від годинки до годинки, а тут китело отримує, то все, бачите? Розумієте, а ще, прийшов в 74-му році, а в 78-му році, ні, в 88-му році, я вступив в спілку художників СССР. Як не був той СССР, але то були вимоги. То були вимоги, ти не можеш, ти не мав права, розумієте, дати на виставку без комісії, без художньої комісії. А що думати? А щоб вийти, а вийти на СССР, треба було пройти Київ. А київська комісія художня виставляла, дивилася, ага, дати ту композицію на Москву чи не дати. Розумієте, там вже таке йшло. То не то, що взяв під похозу, відповіз в Москву і поставив. Такого не було. Добре, як вам сучасні вироби зі скла, що роблять зараз? Як ви до них відносите? Хто? В Україні. Загалом. Ну, це зараз і виробу немає. Ну як, та є? А хто робить? Ну, є відомі бренди, можливо, маленькі, не такі великі склозаводи. Ви маєте мати в світі? В Україні. В Україні? Український виробник. А хто робить? Та я не знаю, чи робить цей у Тернопільську область. Як той завод називався? Ну, я його гіганти вмерли. Я не питаю, гіганти вмерли. Я говорю про приватні, до прикладу, виробництва. Маленькі, не. Ну, приватні вироби тут робив по приватному, по замовленню. Ну вам як художнику, як це виробити? Ну от я робив. І дотепер, поки війна не почалася, при Львівській академії мистецтв там пічка. Приватна пічка. І я робив, там робив, і до війни то все робив. Ну, приватний. Але поки в нього розірвалися оці всі зв'язки з Москвою, справа, щоб приватник має в основному безколірне скло. А кольорів він не має. А всі оці садки, такі ковбаски, то все приводилося з Москви. Або з Чехів. Ви думаєте, що кольори зробити треба, по-перше, мати обмеження території. А він там сидить собі, воно така, отакий цех маленький, як оте приміщення, розумієтеся. Ну і готові ці садки, безколірне скло. Там відлупає кусочок, ставить на безколірне, роздуває, і кольорова маса стає. Так що про якусь приватну продукцію, такого немає. Що ви закінчуєте? Ну, Львівське є той інститут. Одного і декоративного мистецтва. Так, а потім ще Труша. Училище і Труша. Це тільки вони в Львові. Так. Ну, та чого? Якщо людина має середню художню освіту, то вже своєю людиною вже можна щось говорити. А як людина не має освіти, ще щось там, якусь таку маленьку справу він зробить. А складніше? Але це спеціально послує, спеціалізація послує, чи це просто художній? Ні. В основному йдеться спеціалізація.
А вже потім, вже пізніше, якщо вже дивиться, що художник там багатий, дібний, у нього початки щось там є, то вже в процесі тої варки між людьми він вже стає трошечки вищий. Ми трохи акцент змістили сьогоднішньої зустрічі, бо звичайно, що дуже, по-перше, заслужений художник України, про дійсно інший майстер скла. І ми тут трошечки художнє скло вивели в домінанту нашої зустрічі, але ми говоримо зараз просто про звичайну подекуди тиражну продукцію великого заводу, який проіснував від 44-го року до 2006-го або навіть 2007-го. 45-го року. Навіть, ну, 45-го. Ну, там рік, так, поки завезли обладнання, яке потім нещадно порізали, всі це прекрасно знають. І, власне, я вже анонсую, що цього року ми все-таки спроможемося на виставку персональну Ярослава Кітели, присвячену ювілею, і де буде, власне, ті зрізи мистецькі. То дай Боже, аби то було. То аби, буде. Аби... Ми свято віримо, що ми до того. Я все, що запланував, я того сили досягну. Ну, думаю, якщо ви мені допоможете. 100%. Ви зацікавлені. Так. А тут наш зріз простіший. Бо, кажу, ми говоримо про прості речі, які в кожного в нас вдома були. Тільки вони стояли за склом в шафі, і то було страшно витягнути. Це і навіть зараз не кожен ще їх витягує. Але тепер їх почали зносити сюди. І правильно. Пане Слава говорить, що є окремі речі, які набували вже потім якихось рукотворних додатків і тому подібне. Yeah, yeah, yeah. Да. Але сумарно це, як і було сказано, прикладне значення скла, все. І тут, коли воно в процесі своєї життєдіяльності перетворюється високохудожні речі. Yeah. І дійсно, скло найбільш крихкіший і найбільш швидкий матеріал. Художник, який може сісти, перемалювати картину, загнати її олією, це одне. А зовсім інша людина, в якої в руках рідке скло. Мить і все. Не ту кераміку ви ліпите, нині не зліпили, завтра зліпите, ще раз закінчити, через місяць можете закінчити, але нічого не тратить. А тут моментально, секунда прийшла, хвилинка прийшла, тріскає, і вирвається знову по-нову, знову по-нову. Для того треба досить високої кваліфікації художник і так само майстер. Ну, без майстер художник не візьме труп, там свої можливості. Ну, а всі ми знаємо, що складається скло. Пісок, сода і вогонь. Є така легенда, що, допустимо, торговельне судно, корабель їхав содою і попав під дощ, великий дощ. Що промокло? І вирішили добути до берега приплісти і просушити ту воду. Приїхали до берега, а берег був пісковитий. Сода, пісок. Вирішили розкласти вогонь, посередині зігрітися. Поставили вогонь, обгородили то місце. І утворилася піч. Настояща піч. Перемучені, заснули, ранком пробуджуються, а то такі кольорові, такі кришталики. Кольорові, скло. І дійшли. А потім вже пішло далі, трубка, а що буде в ту рідину, то опунем трубку, і подуємо, вийде така булька, розумієте. Так що, ну, все, а потім вже пішло торговельні відносини з Європою. І вже скло не стало вже якимось таким секретом, а вже більше в європейському масштабі. То скільки склу років, можна сказати, можна так плюс-мінус сказати, скільки склу років? Склу років, ну, бачите, як ми говоримо про те торговельне судно, ну, то було ще до нашої ери. 6000 років. Так, але всі думають, а що таке, ну, скло. А далі йдуть барвники, кольорове скло, пісок, соди, вогонь. А далі підуть барвники, коби, трубини і так далі, все. І то все, так що то скло маса. А Саша дає? Скло маса, воно така цікава. А золото є в рідкому стані. В рідкому стані берете таким пендечком спеціальним, то все крутиться, і ще розпис золота.
розумієте, то все в рідкому стані. В рідкому стані, потім йдете на випал, а випали відповідної температури, і все. І воно таке, так що воно. А то вже бормашинка на камінчику, листочки. Отаке-то воно скло, отаке-то воно скло. Ярослав Іванович, ви зараз практично не працюєте? В шкрі? Так. Не. Ні. Але я знаю, що вашу активність, впевнена, що у вас у партії є дуже цікаві проєкти. Які би ви хотіли зреалізувати? Маєте цікаві проєкти, які ви хотіли би зреалізувати? А що там може бути реалізація? Яка там може бути реалізація? Ну, щоб те, що ви собі вибрали, щоб це стало реальністю, щоб це зробити. Якби так, то людина, напевно, щоб 300 років жити. Але я знаю, що вашу активність життєву. Ну, напевно, що у вас є такі речі. Дай, а я що, я до чого веду? Дай Боже, аби така активність була хоч. Бо сьогодні у моєї двоє рідної сестри 100 років минуло. То маєте шанси? Маєте гени закладені. Так, я вставлю вам, але я ловлю вас на слово. Ви нам пообіцяли за виступ. Ну, дай Бог здоров'ячку, дай Бог, щоб все було у нас мир і спокій. Але я би вам побажала, щоб ще, якщо ви маєте зі нових речей, ваші задуми ще зреалізувалися до тої виставки. І з вашої допомоги. Ми за це, ми пропонуємо. Дай вам Бог здоров'я. І вам то. І миру, і спокою, щоб все було разом. Аби головне, той кат, що літає там над нашим небом, тоді буде щось по-другому. Отакі до справи. Ще хтось там має щось там. Питання, я думаю, що безліч, бо такої активної презентації виставки ще в нас не було. І тому кажу, такі знакові люди, вони повинні частіше приходити в стіни музею. Я думаю, ми організуємо персональну зустріч з художнім майстром, і там ми дійсно розкриємо всі грані оцього складу. І хотів би до вітального слова все-таки запросити начальника управління культури, молоді і спорту Австрійської міської ради Ірину Ярославівну Плугас. Вітаю, шановне товариство. Перше, пане Ярославе, я хочу вам подякувати. Ви в своєму виступі сказали дуже гарну вдалу фразу, що ви художник були серцем цього заводу. Ви направду були тим серцем, напевно, що ті частини такого мистецького центру у нас тут найстрижчі. Ваша праця десь знайшла відображення у виробах, а ці вироби були присутні практично в кожній оселі наших громадян. І подивившись на цю красу, знаєте, неймовірно захоплююся вашим талантом, захоплююся виробами склозаводу, які, окрім такої, знаєте, прикладного вжитку, несли і мистецьке навантаження. Бо, напевно, що кожен з нас сьогодні поринув ті моменти, коли у нас в сервантах, в креденцях були на столах вироби склозаводу. Дійсно, це, окрім, знаєте, ми не заглиблюємося зараз в часи Радянського Союзу, а ми заглиблюємося в ту мистецьку красу, яку давали ті вироби. Знаєте, бо глянувши на це, на базу була така делікатна, філігранна робота. Направду, вам щиро дякуємо за вашу працю, за те, що ви помножували такі, знаєте, здобутки стрижні в плані естетики, в плані краси, в плані мистецтва. Дякую вам. Але окрім цього, я хочу сьогодні сердечно подякувати і Миколу Борисовичу вам, і працівникам нашого краєзнавчого музею Верховини, бо, напевно, що це вперше за довгі роки є експозиція про Пістрійського склозаводу. Тому вам теж сердечно дякую, бо, направду, сьогоднішні складні часи. Часи, бачите, коли лунає тривога, коли той час зараз у нас по вулиці Шевченка будуть вести загиблого воїна. Ви знаходите ту можливість відтворити, ну, зробити експозицію, яка своєю працею ви на мить десь нам даруєте ті хвилини, моменти радості, краси, десь моменти того, що ми можемо перезавантажитися на позитив. Знаєте, тому я вам щиро теж дякую. І для мене скло, вже Микола Борисович казав, що є крихким, казали, що в виробах, щоб зробити вироб із скла, потрібно дуже швидко робити його, так? Але для мене, якщо так глянути на цей вироб, він ще є міцним. Ну, так на вигляд, то є міцним. Тому я бажаю всім нам, знаєте, міцності у наших, напевно, утвердження наших національних ідей, у нашій, збереженні наших культурних надбань. Я бажаю нам швидкої перемоги і, напевно, що я побажаю нам всім
крихкості у відношенні до Божого благословення. Дякую всім. Кілька слів, бо я насправді вдячний своїм працівникам, ну, працівницям, звісно, і за те, що вони підтримали цю на початку божевільну ідею підняти з наших фондів цю власне колекцію. Особливо моя подяка головному зберігачу фондів Ірині Дмитрівні Лазурко. Знаю, я кажу, зумовно не з'явує половину того, що я зміг зробити, і мої знання в галузі скла це 99,9% того, що вже колись зробила Ірина Дмитрівна. Хто буде зацікавлений, опис нашої фондової збірки, яка налічує більше 400 одиниць зберігання, вміщена в 4-му випуску краєзнавчої розмови. І коротенька історія окремих експонатів, бо дійсно скло дивовижне. Воно, здавалося б, давно мало би зникнути. Тут дуже багато унікальних речей, що ми не говорили, а там наверху булава, які тільки з'явилися тут. Їх є всього дві такого типу. Одна в Леоніда Даниловича Кучми, а друга тут. Оці келихи з золоченням і емаллю рубінові, вони приїхали з окупованого Харкова, який вже 2 роки під тотальними обстрілами. Як бачите, вони вціліли. Про кожен з тих експонатів можна розповідати, напевно, годинами, але ви для себе вже тут з'ясували один приємний момент, що ця краса була поруч з нами, і вона сьогодні поруч з кожним з нас. Але вона була б дійсно нездійсненною, якщо б не талант і наполегливість Ярослава Кителих, Григорія Паламара і ще низькі майстри, які працювали на Стрійському складі. Низький уклін їм і шана за те, що вони прикрашують наше життя і роблять його на якісь дрібочку краще. І, звичайно, тут всіх запрошують до неформального спілкування, бо все-таки, може, хтось має бажання все-таки висловитись, бо скло – це багатющий спадок, який нас поєднав у нашому рідному місті, ну і у стінах нашого музею. Прошу до... Чи є хтось з своєї сфери, з того робити? Так, хтось працював. Ну, зверніть увагу, що в нас, до речі, є фотофіксація виробництва, самого процесу виробництва, відпочинаючи від 40-х років, закінчуючи 80-ми, це цинки, це печі, це загальний вигляд заводу, це продукція, яка експонувалася на міжнародних виставках. Ну і тут ви бачите широкий асортимент різнопланових речей. Знову ж таки підкреслюю, що на моє переконання, скло починалося з звичайної прикраси, а вже потім набуло свого побутового призначення. І, в принципі, тішить до сьогоднішнього дня нас. Якщо звернете увагу, там нас зібрано ємко цей. І цьому я завдячую дизайнерському рішенню, не кому іншому, як Лідії Богданіні Бойко. І всім працівницям, які долучилися до експонування цієї прекрасної колекції скла, велике-велике дякую. Знаєте, загалом ця робота всього колективу, тому що якщо ви колектив не підтримував, ви цього не